Мої вітання, шановні глядачі! У цьому відео я поділюся з вами враженнями від фітнес-браслету Huawei Honor Band 4. Виробник пропонує браслет у трьох кольорах, і для себе я його вибрала із ремінцем ніжно-рожевого забарвлення. Гаджет поставляється в невеликій картонній упаковці, яка на дотик не є надто міцною. В комплект входять браслет, короткий посібник, інформація про безпеку та мікро-USB-кабель, який підключається до спеціального маленького кредо, в який вже вставляється сам браслет. Honor Band 4 оснащений вбудованим акумулятором ємністю 100 мАч. Повністю браслет заряджається майже за 2 години. При постійному вимірюванні пульсу, відстеженню сну і регулярних вхідних повідомленнях повного заряду вистачає на цілих 5 днів роботи, що досить скромно для фітнес-браслету, а також на один день менше заявлених виробником цифр. Чималу роль в енергоспоживанні грає і AMOLED-матриця, яка споживає більше енергії, ніж звичайний монохромний екран. У дизайні Band 4 важко виділити щось особливе, крім хіба що кнопки під дисплеєм. Він дуже простий в конструкції, його корпус складається з двох половинок, основної частини і скла, яке покриває дисплей. Скло опукле і на ньому нанесено олеофобне покриття. Відбитки не затримуються на ньому, легко стираються. Браслет трекера виконаний з гуми, досить приємний на дотик. Ремінець регулюється по довжині, а застібка пластикова. На ремінці передбачений тренчик із фіксацією виступаючої частини ремінця. Внутрішня частина браслета м'яка і дискомфортних відчуттів при носінні не виникає. Браслет змінний. До корпусу він кріпиться спеціальними пластиковими засувками. Кріплення надійне і відстебнути ремінець не так вже й просто. На нижній частині трекера, крім контактів для зарядки, також можна побачити і оптичний датчик пульсу. Щоб настроїти браслет і синхронізувати дані зі смартфоном, знадобиться мобільний додаток для роботи з переносною електронікою Huawei та Honor. Його можна абсолютно безкоштовно завантажити через QR-код з інструкцією до пристрою, чи магазину додатків App Store для пристрою на iOS, а також із Google Play для Android. Після того, як додаток завантажено і встановлено, запускаємо його. Далі слідуємо інструкцію по підключенню. Натискаємо «Додати пристрій», вибираємо зі списку «Розумний браслет», далі шукаємо Honor Band 4. А якщо ця модель у списку відсутня, натискаємо «Оновити внизу». Тиснемо «Запряч», на наступному етапі погоджуємося із синхронізацією по Bluetooth, а також із визначенням місця розташування, яке знадобиться для прогнозу погоди. Вибираємо браслет зі списку, підтверджуємо сполучення на браслеті і на завершення виконано. Далі залишається тільки оновити програмне забезпечення браслету і виконати його налаштування. До речі, перше оновлення відбувається досить довго, так що в його процесі переживати не варто. Наприклад, у мене він оновлювався приблизно 15 хвилин. Після створення пари браслет підхопить мову телефону і весь його інтерфейс буде перекладений. Сам інтерфейс програми дуже простий та інтуїтивно зрозумілий, тому з налаштуванням проблем виникнути не повинно. Він розділений на три вкладки – головна, вправи та я. У вкладці «Головна» відображається інформація про активність. При натисканні на один із параметрів відкривається більш детальна статистика у вигляді графіка з деталізацією по днях, тижнях, місяцях або роках. Наступний розділ меню призначений для тренувань. Тут можна запускати вправу, встановлювати плани і контролювати процес їх виконання. Також тренування можна запускати із самого браслета в певному інтерфейсі. Вкладка «Я» дозволяє повністю налаштувати наступні параметри браслета. Відправка даних. З цього пункту можна прив'язати трекер до сторонніх додатків. Налаштування. Загальні настройки, такі як управління повідомленнями про досягнення мети, встановлення порогу пульсу, система заходів та інші. Профіль. Тут задаються біометричні дані – стать, дата народження, зріст і вага. Ці дані необхідні для більш точного відстеження. Ціль. У даній вкладці можна встановити мету по кількості кроків та вазі. Тепер перейдемо до налаштувань Honor Band 4. Нагадування. Повідомлення про необхідність рухатися. Huawei TrueSleep. Вімкнення цієї опції активує моніторинг якості сну і дихання в режимі реального часу. Постійний моніторинг пульсу. Ця функція дозволяє автоматично вимірювати пульс і повідомляти про перевищення заданого ліміту частоти серцевих скорочень.
Функція будильник дозволяє налаштувати до 5 сигналів будильника. В тому числі підтримується така корисна штука, як розумний будильник, який працює дуже коректно. Повідомлення. Honor Band 4 гарний тим, що дає можливість налаштувати повідомлення для будь-якої програми, яка встановлена на вашому смартфоні. Світи про погоду. Вінкнення цієї функції дозволяє виводити інформацію про погоду на головний екран трекера. Прогноз береться в додатку Health. Налаштування функцій. У цьому підменю можна змінювати черговість опцій на екрані або видаляти ті, що не використовуються. Проте, не можу зрозуміти чому, у мене остання можливість не працює. Далі – активація екрану підняттям зап'ястя та обертання зап'ястям для перемикання функцій. Браслет із цим справляється на всі 100%. Також можливі автооновлення пристроїв по Wi-Fi, оновлення програмного забезпечення та перегляд його поточної версії, скидання налаштувань до заводських та відключення браслета. У підменю «Сон» відображається інформація про сон з використанням технології Huawei TrueSleep, що була розроблена фахівцями Huawei у співпраці з центром CBD Гарвардської медичної школи. За результатами клінічних випробувань, дана технологія отримала дуже високу оцінку. Заявлено, що TrueSleep вміє автоматично виявляти час засипання, пробудження та глибину сну. Але варто врахувати, що цілодобове включення цієї функції збільшує витрату акумулятора. Ось тут я і зіткнулася із фактом, що у спокійному стані, наприклад, при читанні книги чи перегляді кінофільму, пристрій рахував мені тоді як сон. Відповідно, через це і дані за добу вже були неправильними. Тому я вирішила моніторинг сну на телефоні включати безпосередньо перед нічним чи денним відпочинком. А це, у свою чергу, ще надзвичайно збільшило роботу пристрою. Тепер моніторинг сну працює коректно, а додаток аналізує одержані дані та пропонує докладні поради щодо поліпшення сну. Дисплей у Band 4 насичений, контрастний, з глибоким чорним кольором. Але в браслеті він виконує більш дизайнерську роль, ніж має реальну необхідність. Дисплей також є органом управління. Крім сенсорної кнопки під ним, навігація по меню здійснюється свайпами. Щутливості проблем немає. Палець по склу ковзає дуже легко. Функції постійно включеного дисплею в браслеті немає. Його можна розбудити або вхідним повідомленням, або стандартним жестом перегляду часу. За точність визначення вправ, підрахунку кроків та інших показників відповідає шестиосьовий датчик прискорення, що поєднує разом гіроскоп і акселерометр. Він дозволяє звести до мінімуму кількість помилкових спрацювань, наприклад, коли ви знаходитесь в транспорті або миєте голову. Кроки. У цьому інтерфейсі відображається кількість пройдених кроків і прогрес виконання мети. Тренування. Біг на вулиці, біг на біговій доріжці, ходьба на вулиці, велосипед, велотренажер. Для будь-якого з видів тренування можна задати мету, час або відстань і встановити проміжні сигнали. Отримані дані синхронізуються з мобільним додатком Huawei Health. При бажанні своїми досягненнями можна поділитися з друзями. Режим плавання в басейні. Гаджет автоматично розпізнає стиль плавання, швидкість, кількість іл і параметр SWOF. А що таке SWOF? Для любителів плавання скажу, що цей показник вимірює ефективність вашого плавання. Ціль полягає в тому, щоб підвищити вашу ефективність, пропливаючи одну доріжку за іншою з найменшою кількістю зусиль у мінімальний час. Режим «Вільне тренування» – це автоматичне визначення параметрів тренування, якого немає в стандарті. Alipay – інтерфейс безконтактної оплати по штрих-коду або QR-коду і підтримується тільки в Китаї. Меню «Ще». У цьому розділі меню зібрані кілька налаштувань опцій. Циферблати. Із останнім оновленням їх тут уже 4. Пошук телефону. Вибравши цю опцію, смартфон почне видавати звукові сигнали і допоможе йому знайти де-небудь, наприклад, за диваном. Звісно, якщо підключений по Bluetooth. Також є таймер, секундомір, яскравість. Дисплей дуже яскравий. Майже у всіх випадках мені вистачило початкового рівня яскравості із трьох доступних налаштувань.
Ще є функція автоматичного регулювання в темний час доби, що допоможе заощадити заряд акумулятора. Також в меню присутні такі пункти, як скидання, перезавантаження, вимкнення, нормативні акти і відомості. Повідомлення. Тут зберігаються повідомлення, які ще не були прочитані. Якщо повідомлення прочитати на смартфоні, з браслета воно зникне. Про надходження нових повідомлень браслет сигналізує вібрації. Вони виводяться без проблем, незалежно від мови. А ось смайли та інші специфічні символи не вміють відображатися коректно. До речі, якщо ОС вашого смартфона на українській мові, то меню браслета буде англійською. Але повідомлення, що є українською, виводяться коректно. Проте, якщо на смартфоні обрана російська, то і меню браслета буде російською мовою. Пульс. Вимірювання частоти пульсу в режимі реального часу. До роботи пульсометра у мене немає претензій. Він коректно відстежує частоту серцевих скорочень як в стані спокою, так і при заняттях спортом. На сторінках інтернету можна знайти інформацію про те, як різні фітнес-браслети вимірюють серцебиття у неживих предметів. Давайте і я вам продемонструю такий експеримент. Як бачите, коментарі тут зайві. Фітнес-браслет водонепроникний до 50 метрів, 5 атмосфер. Це не означає, що з ним можна пірнати на глибину до 50 метрів, як багато хто вважає. Рейтинг 5 атмосфер означає, що браслет був протестований під статичним тиском води в 50 метрів водяного стовпа. Але в реальності, якщо під час плавання ви потрапляєте в хвилю, тиск уже може перевищувати 3 атмосфери. Тому плавати на невеликій глибині можна, а пірнати не варто. Також всі виробники не рекомендують використовувати гаджети в гарячій або солоній морській воді. Отож, давайте зробимо висновок. За підсумками знайомства з Honor Band 4, можу з упевненістю сказати, що це досить цікавий фітнес-трекер. Він зручний у повсякденному користуванні, його функціональність знаходиться на хорошому рівні, і це також стосується утиліти Huawei Health. Недоліків я можу виділити відносно слабку автономність при включенні всіх функцій і відстеженні фізичної активності. На превеликий жаль, декілька днів тому на дисплеї з'явилася невеличка царапина. Отож, не робіть мою помилку, а відразу після покупки наклеїте захисну плівку.